Екстремальні види спорту у Сумах. Цього року Суми Екстрім Стайл зібрав близько півсотні учасників, які змагались у номінаціях з катання на роликових ковзанах, BMX-ах та фіксах. Подробиці далі в сюжеті. 4 вересня біля торгово-розважального центру, що на вулиці Харківській, в 13-й відбувся фестиваль «Суми Екстрім Стайл», у якому брали участь як сумчани, так і гості з Конотопа та Харкова. Какой день города без Сумы Экстрим Стайл? Сегодня делаем BMX, куда же без него, потому что именно с этой культуры и начался Сумы Экстрим Стайл. Сегодня делаем гонки на фиксах, сегодня будет показательное танцевальное выступление от одной из хип-хоп-школ города Сумы. И будет сегодня, конечно же, роллеры выступать также. Ванфут, іксап, бекфліп – усе це назви трюків, які учасники виконували, змагаючись за перше місце. А складно взагалі на BMX кататися? Ну, тобто, якщо людина не є, якщо хоче… Саме головне – желання, а далі воно само пойде. Це так же само, коли ти хочеш вчитися в школі і не хочеш. Якщо ти хочеш вчитися, ти будеш вчитися. На рівній поверхності не страшно, на якомусь великому виліті, виліті страшно, пригнути з 10 ступенек, з 15, можливо, да. Начати можна в будь-якому возрасті, нічого опасного особо нету. Інколи сам виступаю, інколи вболіваю за друзів. Ти також сам катаєшся, так? Чуть-чуть, злегка. А на чому? На роликах також. Сьогодні прийшов поболівати за знайомих та друзів. Атмосфера класна, фестиваль повинен пройти хорошо. Може, навіть не може, а сподіваюся, що виграю, настроєн на перемогу. У підсумку змагань визначили 19 переможців у 5 номінаціях. Наступний «Суми Екстрім Стайл» організатори запланували на травень наступного року. Даніл Кудін, Андрій Геращенко. На часі новини.